Вітаю, слава Україні. Традиційне включення, правда, в неділю. Неділя в мене робочий день. Дякую Богові і захисникам за все, за те, що маємо можливість в неділю піти до церкви, піти помолитися і мати певні можливості. Вітаю, користуючись нагодою і з великою подякою з храмовим праздником всіх святих Української церкви, який знаходиться на Івасюка. Дякую за те, що 140-метровим прапор для наших військових зробили ярмарок, де достатньо велику суму коштів зібрали для наших захисників. За це хотів би щиро подякувати. Також на Івасюка вже в церкві редемтористів мав можливість привітати з 10-річчям спільноту «Віра і світло». Це для діток з певними особливими потребами. Давно хотів подякувати Зоряні Герулі, взагалі редемтористам за роботу з такими специфічними дітьми. Тому мав можливість привітати, щиро подякувати. Також сьогодні відзначає свою річницю колектив Прикарпатського національного університету «Росинка». Напевно, один найстарший колектив, напевно, в нашій області, в місті. Тому дуже з повагою ставлюся, зараз якраз маю шанувати. Але хотів декілька слів сказати про певні документи, які нещодавно вийшли, і не розуміє якісь, скажімо, нерозуміння громади ролі міста саме в цьому. Ну, насамперед, напевно, всі чули про розпорядження територіального центру комплектування, про мобілізацію. Хотів би відразу сказати, перше, місто сьогодні не керує мобілізацією, не має відношення до мобілізації. Ми тільки сприяємо цьому по законодавству, і коли потрібно транспорт чи певну допомогу, ми це сприяємо дійсно те, що просить територіальний центр комплектування. Але ТЦК підпорядкований Міністерству оборони, підпорядкований президенту, тому що це є вертикаль, і жодні накази чи розпорядження не погоджуються з містом. Хоча я вам відверто хочу сказати, не треба лякатися з даного наказу, адже у нас те, що в наказі, є в законі і про постанові Кабінету міністрів, які давно це передбачають. Тому фактично це було переписано, не знаю з якою метою, але розумію, що сьогодні територіальний центр комплектування діє в межах своїх повноважень і робить те, що вважає за доцільне для того, щоб була якнайближча перемога. Не буду якісь інші моральні речі там коментувати, але хотів би сказати ще раз, повторити, жодного відношення до цього розпорядження чи наказу міська влада, мерія, місцевий орган влади немає. І ми тільки сприяємо цим речами, дати автобус чи, скажімо, повісити оголошення те, що видається по інфраструктурі, по розпорядженнях територіального центру комплектування. Тому ще раз кажу, все те, що там написано, насправді написано в законі про мобілізацію, написано в постановах компетентних міністрів, просто це передруковано розпорядження. Тому прошу, не розумію, чому десь на деяких пабліках там ціла там паніка. Того насправді мобілізація у нас триває. У нас триває вже півтора року, і дійсно хлопців треба змінювати. І в цьому напрямку робить ТЦК свою роботу. Але ще раз підкреслюю, місцеві органи влади не втручаються. Це не наше повноваження. Мобілізація, захист Збройних сил України. Так ми допомагаємо. Так ми щотижня виділяємо кошти на закупівлю того чи іншого реманенту, того чи іншого необхідного, тобто перераховуємо або субвенції, або закупляємо те, що потрібно. Частково купляємо і донатимо самі особисто. Тобто я гордий з тим, що заступниками ми вже передали 48 автомобілів, які закупили виключно зі своєї заробітної плати. Хтось може сказати, висока, невисока заробітна плата, може багато що дискутувати, але ми дійсно це придбали з наших заробітних плат і передавали. Але крім того, ми багато допомагаємо і комунальні підприємства, і локомотиворемонтний завод, і багато інших для того, щоб це відбулося. Тому ще раз, щодо цього наказу, нічого кардинального не відбулося. Насправді
Це є те, що передбачено сьогодні чинним законодавством. І ще раз хотів би сказати, з мерією не радяться, коли видають такі накази, ніхто не повідомляє. Це є повноваження виключно військовим і територіальним планування, обсяги мобілізації, інші речі. Це все виконується їм самостійно з залученням правоохоронних органів. Друге, щодо Дністра, хотів би зразу сказати готелю, що моя позиція є незмінна чи 2 роки тому, чи це. Я не підтримую реконструкції Дністра в тому вигляді, якому він є. Комусь може це подобатися, що я скажу, комусь може не сподобатися, але місто жодним чином не давало дозвола на реконструкцію готелю Дністра. Це є повноваження, це є пам'ятка архітектури, це є повноваження обласної державної адміністрації і Київського держбудконтролю, тобто це є клас наслідків ССС-3, відповідно тільки Київ видає дозвільні документи. Я підтримую, я читав, що вчора звернення до президента, я підтримую і сам підпишу це звернення тим, щоб перевірили, чи були дотримані всі норми законодавства. Тому що ще раз хотів би підкреслити, місто не дає дозвільні документи такого класу ССС-3. Дає це обласна державна адміністрація чи відповідний орган відділу культурної спадщини, який підпорядкований департаменту культури. І відповідно після такого погодження ці документи, дозвіл і затвердження того дозволу дає Київський держбудконтроль. Ще раз підкреслю, моя позиція не змінювалася ніколи, чи 2 роки, чи 3 роки тому, чи зараз, про те, що в такому вигляді Дністер не мав бути реконструйований, але цим би, напевно, мали займатися правоохоронні органи, і, відповідно, мали би ініціювати ті органи, зокрема, обласна державна адміністрація, яка видає дозвільну документацію. Тому я підтримую повністю звернення, яке вчора зачитав, і його обов'язково, там, як тільки буду мати на руках, також підпишу. А ще одне, що би я хотів сказати, це те, що попросити івано-франківців, ті, хто переходить на індивідуальне опалення, ми завтра проводимо велику нараду щодо системи опалення, щоб не зволікали і щоб ми встигли. Так, є проблема. Бачимо співпрацю з газовиками, бачимо, які там події відбуваються. До речі, підтримую націоналізацію облгазів. Давно це потрібно зробити. Якщо це дійсно зробить адміністрація президента, це великий респект тому. Але це створює трудності у співпраці. Також паралельно ми пропонуємо людям переходити на електрику, переходити. Розумію, що це непростий, знову ж таки, крок. Непопулярний крок, тому що легше, особливо там, де є ті, хто на пільгах і субсидіях, але це вимушений крок. І поки ми не розірваємо і не закриємо котельню на індустріальні, а ми плануємо, щоб ця зима, це була остання зима, в якій тепло ми будемо отримувати з котельні індустріальні, це для нас великий виклик, щоб на наступного року ми надіємося, що виключно оператором, ну, за виключенням, може, там невеликих котелень буде наше комунальне підприємство, тобто і котельня індустріальні зникне, тому для нас це надзвичайно важливо. Тому ще раз закликаю робити зараз. Розумію, багато людей до мене приходить на прийом. Будемо спілкуватися, будемо допомагати. Не все так буде легко, але спільно ми це зробимо. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкування. Всім ще гарної неділі і гарного робочого тижня. Дякую, слава Україні!